Добрий вечір, підписчики, гості каналу. Ще раз. Іванович балується. Глибоке рихлення, якщо йому таким назвати, продовжується. Найжовість тільки що. Качани, які були. Гарні. Іде вообще просто клас. По барабану. Весу хватає. І пішов. Каже, якщо понравиться, буде викупляти. Такий самий, тільки трьохметровий. Ну, коротше, понравилось. Роби поле. Доволі неплохо. Смотря, що сіяти. Якщо сояшник, я думаю, що навіть однієї операції буде перед посівом достатньо. Ну, а там видно буде, воно покаже. Все, всім пока.